Візілотон сповільнює помутнення кришталика при катаракті. З нами на зв'язку протоієрей Андрій Пінчук, клірик Дніпропетровської єпархії УПЦМП, керівник благодійної установи Іоаннів Центр. Пан Андрію, чи чуєте нас зараз? Так. Ну, ось ми говорили з вами про те, що от те, що відбувається навколо Києво-Печерської лаври, що це закономірно. Чому? Тому що ті 30 років, коли УПЦ існувала в такій свободній Україні, і коли нічого не заважало вкладати церковні ресурси в освіту своїх вірних, в освіту студентів духовних учбових закладів, в розбудову такої богословської науки і так далі, все це не робилося. Тобто існувала замкнута фінансова система всі ці 30 років, коли всі кошти, які збиралися в церкві, так чи інакше, вони акумулювалися на самі, ну, на самих верхніх щаблях, і ніякі загальноцерковні важливі проекти, ні дитячі табори, ні школи, ні гімназії, ні вищі учбові заклади, нічого не було зроблено, нічого не було відкрито. І це закономірність, ось така поведінка, тому що було за ці 30 років було виховано дуже багато вірних УПЦ у такому, я б назвав його, псевдосовковому патерналізмі, коли ці вірні, вони не критично дивляться на те, що відбувається в церкві, повністю, знаєте, з таким, скажімо, сприймають духовних лідерів або духовних наставників без, ну, все, що їм кажуть, інколи навіть те, що виходить, скажімо, за рамки взагалі Євангелія, все одно сприймається за чисту монету і так далі. І ми зараз от бачимо під стінами лаври таку вже квінтесенцію всього цього. Я не скажу, що там вся така спільнота, яка зібралася, вона вся така не думаюча, ні. Там є й думаючі люди, є навіть мої знайомі. От я декого запитував з цього приводу, що ти захищаєш? Що ти захищаєш під стінами лаври? Скажи, от припустимо, завтра там ви перемогли, лавру залишили монахів. Ти ж, це ж, ну, митрополита Павла не зняли? Він каже, ні. Я говорю, ти ж знаєш, що десь 30% ларської браті, вони агресивно налаштовані проросійські. Так. Ти знаєш, що ще десь 20-30% їх підтримують. Ніякого самоочищення лаври або роботи над помилками не відбулося. Що ти захищаєш? Якщо завтра от залишають монахів, митрополита Павла в лаврі, післязавтра, через 3 місяці, що зміниться? Ні. Все так і залишиться. І от багато священників, з якими я спілкуюсь, вони дають лаврі зараз такий діагноз, що це ракова пухлина на тілі церкви і на тілі держави, з якою сама церква, сама УПЦ вже впоратися не може. Бо є певна інформація про те, що спочатку пропонувалось владою все ж таки почати реформування лаври зсередини. І відсторонення, я так розумію, Павла Лебідя також, це було частиною, да, цього, цієї угоди. Так, так. І перш за все відправка у відставку Павла Лебідя. Звісно, потім би виникло питання стосовно тієї частини братії, яка, от знаєте, так умовно, скажімо, ватно налаштована. Цього не відбулося, церковне керівництво, синод УПЦ не пішов на ці поступки. Я точно знаю, хто з митрополитів розмовляв з Павлом Лебідем і прям вговорював його, і
благав його покинути цю посаду, тому що йому ще багато місяців тому вже, скажімо, розумні люди з ієрархів, вони казали, що якщо ви залишитеся намісником Лаври, це призведе до тих наслідків, і далі проговорювалися ті наслідки, які зараз настали. І ці люди, розумні люди з ієрархії УПЦ, вони теж не були почуті. І та частина УПЦ, яка складає сьогодні більшість в Священному Синоді, це і більшість в Священному Синоді, вона все ж таки налаштована промосковській. І саме треба розуміти, що церквою управляє Священний Синод. І саме Священний Синод, він збирається постійно, він вирішує кадрові питання, він вирішує, наказати за колабораціонізм чи не наказати. Саме Священний Синод вирішує питання призначення ректорів духовних учбових закладів, намісників або настоятелів монастирів і так далі, і так далі, і так далі. І отака квола, і я б сказав, навіть імпотентна позиція Синоду протягом цього року війни, це результат того, що в Синоді засідають зараз Павло Лебідь, Феодосій Черкаський, який от кілька місяців тому на засіданні Синоду призвав всіх архієреїв до відновлення взаємопорозуміння з патріархом Кирилом Гундяєвим і до того, щоб відновити, скажімо, дипломатичні стосунки з РПЦ. Ті стосунки, яких зараз немає. Вибачте, це... а от як ви гадаєте, ну, ми постійно про це говоримо в наших ефірах, тому що, ну, якщо будь-яка корпорація, що вона робить в тому випадку, якщо, ну, опиняється в такій ситуації, де є колаборанти, де є, ну, просто злочинці, так, можемо говорити таким чином, вона, звичайно, позбавляється цих злочинців, тому що хоче зберегтися. УПЦ цього не робить, от демонстративно не робить цього. Чи це означає, що, я не знаю, вона чекає на те, що Росія захопить Україну, і тоді все в них буде добре? Чи от вони в такій патовій ситуації, де хороших рішень в них не залишилося? Ні, хороші рішення були, проекти хороших рішень були, і про ці рішення казали членам Синоду. І я навіть скажу більше. Весь цей рік повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни на Синоді, там було кілька засідань, точилися суперечки, дуже такі, я б сказав, яскраві, між прихильниками промосковського курсу і між прихильниками проукраїнського курсу УПЦ. І на сьогоднішній день просто оце промосковське лобі, яке в Синоді складає більшість на сьогодні, воно взяло верх, тому вони вважають, що нікого наказувати не потрібно. І, чесно кажучи, я, знаєте, оця мантра вся, що нас мільйони і з нами нічого не зроблять, бо влада буде нас боятися. І ви ж пам'ятаєте, що зробили синодали, коли ситуація навколо Лаври, вона погіршилася. Вони приїхали до офісу президента без так, домов. І під камери робили стрім, що дивіться, нас не пускають, ми отакі стоїмо на морозі і ніхто так. До нас не виходить. Я вам скажу дві речі про цю ситуацію, про той день. Коли синодалам сказали їхати під офіс президента, їм ніхто не сказав, що немає домовленості про зустріч. А хто сказав? Хто наказує? Хто наказує синоду священного ПЦМП їхати на Банкову? Але знаю, що інформація була подана таким чином, що всі, хто знаходився на засіданні синоду, вони зрозуміли, що президент їх чекає. Тобто, ну, їх просто використали, сказали, їдемо, зараз буде зустріч і все. І потім всі приїхали і... Ну, також використали це на свою користь, в сенсі показати, дивіться, от влада нас ігнорує, хоча ми з відкритими серцями прийшли саме сюди, ну, коротше. Саме так,
є ще така маленька деталь. До всіх цих людей, абсолютно до всіх, не можна потрапити без попереднього запису. Якщо і просто приїхати до будь-кого, то ти до них не потрапиш. Бо в них весь день там розписаний, а чому не записались, а чи є у вас благословіння приїхати поспілкуватися там з митрополитом. Отакі відповіді. При цьому вони чомусь там думали, що їх без запису, без домовленості зустрінуть в офісі президента. Тому, на мій погляд, це така була така кричуща провокація і створення медіакартинки для північних, для північного телебачення. А ви знаєте, дуже цікаво, хто ж зманіпулював, хто ж був тією людиною, хто сказав, що от є домовленість з Володимиром Зеленським, що от він на вас чекає, так? І дуже цікаво дізнатися. Слухайте, а що ви очікуєте? От зараз буде перевірка, Міністерство культури буде перевіряти Почаївську лавру. Я думаю, воно не зможе. Треба зрозуміти, що Почаївська лавра – це не Київська лавра, і Почаївська лавра, вона більш потужна, і там не буде все так просто, як в Київській. Ви ж бачите, що, наприклад, на це вже звертають увагу дуже багато і вірних, і духовенства. Зараз митрополія намагається стягнути під стіни лаври священників київських і київських парафіян УПЦ. Розсилаються спеціальні інструкції, розподіляються, хто їде. При цьому ми бачимо, що ані священників, ані вірних отакого натовпу, бо всі ж погрожували, що буде як на хрещення, що сотні тисяч вийдуть на захист. Ні, такого немає. Є пані Кохановська зі своїм клубом, є там якісь навіжені бабки, які постійно попадають у телекамери, є студенти, яких, скажімо, які пішли захищати або когось там сказали, треба йти. Є певна частина духовенства, якого в приказному порядку надсилають на захист. Є ті, хто робить це відверто, що не можна виключити, і такі є. Тому, але це не, я думаю, що церковне керівництво зараз думає, дуже задумалося над тим, наскільки швидко воно втратило довіру в очах простих священників і в очах простих віруючих. Отже, Андрій, тобто ви кажете про те, що там просто в Почаївській лаврі буде більше людей, які будуть не пускати, агресивно не допускати комісію Міністерства культури? Так. Чи ви очікуєте сутичок під камери? Ну, я думаю, що зараз вже обидві сторони, вони вже розуміють, як себе поводити правильно. Тому я думаю, що якщо почнуться дії Міністерства Мінкульту в Почаївській лаврі, то це буде більш жорстоке протистояння, ніж ми це бачимо під Київською лаврою. От, добре, а от давайте так. Ну, якщо є ця патова ситуація, так? Я пам'ятаю, що коли ми з вами востаннє говорили, це був, здається, початок січня, ви казали про те, що ви, наприклад, не вірите в діалог з ПЦУ, з Православною Церквою України. Ви пояснювали тоді свою думку тим, що, ну, як ви сказали, ПЦУ говорить мовою ультиматумів. Чи щось змінилося з того часу? Думаю, тільки погіршилося. Навіть серед духовенства і серед вірних УПЦ, які були налаштовані на діалог, зараз ці надії на діалог, вони зникли. І це призведе до того, що навіть закриті парафії або парафії, з якими розриваються договори, вони не переходять в ПЦУ. Я вам скажу таку статистику, що відбувається взагалі. Те, що зараз зробила ПЦУ і зробила держава, це дуже-дуже велика помилка. Про це, до речі, по-моєму, вчора казав Микола Княжицький. Тільки на одній Волині за цей рік було побудовано близько 20 храмів. Це, дивіться, це ж не повний рік. Ну, тобто за кілька місяців було побудовано близько 20 храмів,
замість тих, які були переведені або самостійно перейшли в ПЦУ, але ці храми будуються, вони будуються швидко, вони будуються самою релігійною громадою, і вони будуються на приватній землі. І держава вже з цими храмами вже нічого не зможе зробити. І це, на мій погляд, поразка релігійної політики. От все ж таки... А поясніть, ну от окей, побудували близько 20 храмів, і чому це поразка? Поразка, тому що вони, по суті, вони перейшли на катакомбний стан. Їх вже неможливо контролювати. Ну, це буде, грубо кажучи, невеличкий храм, де буде збиратися 20, 50, 100 людей. Ніхто зайвий, ніхто сторонній в цей храм не зайде. Вони зайшли, це приватна територія, вони зачинилися, вони моляться і все. Вони ніколи не підуть ані на реєстрацію своєї громади, ані на оформлення якихось документів дозвільних для своєї громади, ані на перемовини з ПЦУ, ані на перемовини з Вселенським патріархатом. На мій погляд, що те, що відбулося, оця агресивна участь духовенства ПЦУ у переведенні парафій, це повністю не просто знівелювало діалог між церквами в Україні, це в першу чергу підірвало саме ПЦУ. Тому що в першу чергу ПЦУ втрачає своїх вірних, які ну, не можуть дивитися на те, яким чином себе поводять священники. Тобто ви думаєте, що от те, що зараз було розслідування, що російські паспорти так у верхівки УПЦМП, включаючи митрополита Ануфрія, що це ну, все одно ніяк не вплине на вірян УПЦМП? Ви зараз берете верхівку церкви, а я беру парафіяльний горизонт. Угу. Тобто взаємовідносини парафії. Коли, наприклад, приходять люди і вони голосують за перехід парафії з УПЦ в ПЦУ, це норм, якщо це роблять парафіяни. Якщо це роблять місцеві мешканці, це, можна сказати, ну так, не зовсім там в законодавчій площині, але це, ну, хоча б можна зрозуміти, тому що вони тут живуть і вони, скажімо, там періодично донатили на цей храм, або там їхні родичі це будували, або їхні батьки і так далі. Але коли ці переходи, вони взагалі нав'язані ззовні і робляться доволі агресивно, і організаційно в цьому замішані священники ПЦУ, і це призводить до такої великої рани, яка буде заживати десятиліттями. Тобто рани між цією парафією, яка прийшла, і тією парафією, яку виганяють. І саме тому ті, кого виганяють, вони не переходять, а починають і дуже швидко будують нові храми на приватній землі. Зрозуміло, ви сказали, на такий катакомбний стан переходять. Пане Андрію, дуже дякую вам за цю розмову. Протоієрей Андрій Пінчук, клірик Дніпропетровської єпархії УПЦМП, керівник благодійної установи Іоаннів Центр був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.